Прийняти відставку Глухівського міського голови Мішеля Терещенка було нікому, бо не стало кворуму. Сьогодні о 2-й годині дня у Глухові мала відбутись позачергова сесія, на якій депутати повинні були розглянути заяву Мішеля Терещенка про складання з себе повноважень очільника міста. Свою заяву пояснив тим, що йому заважають працювати у місті і блокують роботу. На позачергову сесію Глухівської міськради зареєструвались 9 депутатів із 36 зареєстрованих у списку. Оголошення про проведення сесії розмістили вчора. Ви зрозумієте, що це неможливо працювати, коли наші опоненти взяли місто заручником. У Глухівській міськраді роботу ради блокують, на думку Мішеля Терещенка, депутати 3 фракцій, яких сьогодні на засіданні немає. Це представники «Волі народу», блоку Петра Порошенка та «Укропу». Ми зателефонували їм, аби дізнатись, чому не прийшли. Член Глухівської солідарності Євген Скрипник повідомив, що знаходиться у відрядженні. Я як депутат не був повідомлений про скликання сесії. Мені ніхто не телефонував. Таку ж відповідь надав і голова фракції «Укроп» Андрій Карлов. Я не знав, чесно. Голова фракції «Волі народу» Юрій Бурлака від коментарів телефоном відмовився, відповідь надіслав письмово. На позачерговій сесії міської ради, яка відбулася 19 вересня, я заявив, що доти, доки проекти рішень сесії не опублікуватимуть за 20 робочих днів до дня голосування на сайті міської ради, як це передбачено Законом України про доступ до публічної інформації, на сесії ходити не збираюся. Рішення повинні бути зрозумілі людям, з ними обговорені, а не витягнуті з-під столу в день голосування. Ми приймаємо бюджетні рішення не особистих коштів, а коштів всього міста. Це ситуації, які організував проти нас блок Петра Порошенко, це губернатор, «Воля народу», це депутат, народний депутат Андрій Деркач. Вони разом організували все, що ми будемо паралізовані. Мені треба зараз йти до Києва, тому що це проблема ми не можемо вирішити у Глухові. Так як депутати сьогодні не зібрались на сесію міської ради, фактично міський голова Глухова Мішель Терещенко залишається на посаді до того часу, поки 18 депутатів не прийдуть на сесію міськради для того, аби був кворум. Сьогодні було лише 9 депутатів плюс 10 міський голова. Тобто за заяву повинні депутати саме проголосувати, адже лише після рішення сесії про відкликання депутатів міський голова вважається припинені його повноваження. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. На часі новини. Ми зателефонували голові облдержадміністрації Миколі Клочку та народному депутату Андрію Деркачу, на адресу яких висловився Мішель Терещенко. Слухавку вони не взяли, але ми залишаємо за ними право висловити свою думку з цього приводу в ефірі нашого телеканалу. Нагадаю, Мішель Терещенко виборов посаду Глухівського міського голови у 2015 році. Йшов як сам висуванець. За нього проголосували 64,58% виборців. До політики Мішель Терещенко займався бізнесом. До березня 2015 року був громадянином Франції. Є нащадком роду цукрозаводчиків і меценатів Терещенків. В Україні живе з 2003 року. Додам, що у декларації про суттєві зміни, поданій 18 серпня цього року, Мішель Терещенко вказав, що отримав від продажу корпоративних прав прибуток – близько 1,5 мільйона гривень. Від ТОВ «Лінен оф Десна» – майже 136 гривень і 1,405 мільйона гривень за відчуження акції ТОВ «Укрен Агрі». Загалом за щорічною декларацією за 2017 рік, подані Мішелем Терещенком 31 березня цього року, у власності його родини є земельна ділянка у Києві площею 6 соток і 2 квартири в столиці на понад 200 квадратних метрів, будинок у Глухові на 63 квадрати. Вказав Мішель Терещенко, що володіє автомобілем «Форд Фієста» 2016 року випуску. За 2017 рік його дружина отримала понад 49 тисяч гривень зарплати за основним місцем роботи, а він на посаді міського голови – більш як 176,5 тисяч гривень.